випробовування старістю. Бабцю тьомну хоч разочок. Дітьми. Мені здається, він шутить. Та детектором брехні. За останні 4 роки Анастасія зміняла вам? Що допоможе перевірити вашу готовність до шлюбу. Там, де на старті вже присутствує ложь, там вона в будь-якому випадку буде продовжатися. Експеримент в абзаці. 2 хвилини на турніковій. 2 хвилини? Чух. Та я запросто там провисів. Влучне поцілення у пляшки. Мінімум 20 гривень. 20 гривень. А що значить мінімум? 40, виграєте. Або рухлива мотузяна драбина. Ти ж тілом касався, я бачу. Та чи реально виграти на вуличних атракціонах? Вуличу? Да? Торік в Україні розлучилося понад 35 тисяч пар. Такі дані Мін'юсту. Порівняно з попередніми роками, кількість розлучень невпинно зростає. І причина частини з них, на думку психологів, банальна несумісність, котру можна виявити ще до ЗАГСу за допомогою спеціальних тестів. Але наскільки ці тести переконливі? Артем Івченко та Аліна Мисечко перевірять їх на парах молодят. Та чи погодяться закохані пройти детектор брехні? Це парочки, які готові одружитися. Настя і Максим та Богдан із Каріною. Хороші будеш і муж. І як запевняють психологи, існують спеціальні тести, які допоможуть вам вирішити, чи готові ви йти під вінець. Існують тести звичайні, так як люди заповняють питання, але я скажу, що вони менш ефективні. Більш ефективні або проєктивні тести, коли пара не розуміє, о чому їх спрашують, рисуночні, або так називаємо тести дійства. І саме зараз ми перевіримо, який з них найдієвіший. Основна мета тестів – вибити парочки із зони комфорту, що притаманна цукерково-букетному періодові закоханості. Почнемо з найпростішого. Знаєте, яка у вас буде задача? Ну, пробіжати. Тобто ви вже здогадалися, так? Логічно. Дивіться, вам потрібно це буде зробити з зав'язаними руками. Експеримент – непосередньо метод відношення до поведінчої психології, яка вскриває основні моделі поведіння між партнерами. Як вони будуть вирішувати будь-який конфлікт, виникаючий між ними. Подивимось, наскільки розкриються парочки, коли ми поєднаємо їх тугими мотузками. Тим паче, що бігти їм доведеться на час. У мене секундомір. Ви готові? Звісно. Ні. Ні? Ти готова, готова. Тоді на старт. Поїхали. Увага, марш! Давай. Поїхали. Вже 15-17, 18 секунд. Подожди, сюди лізь. Не надо. Друзі, 41 секунда. Ти бачиш, як сильно я тебе люблю, Максим? Замась, станови ногу сюди. Я не знаю, знаєш, що я черепаю ззаді тебе? Стой. В шаг іди. Ну, Макс, походу, хоче виграти просто. Держишся? Ну, ви йдете дуже впевнено. Мені подобається, що мені приходиться бігти з ними разом. Хвилина 52! Вау! Звісно! Хто в дамках? Настя, перша. Оп! Подожди. Давай. Хто перший? Ну, разом. Победила дружба. Яка дружба, любов! Друзі, ви пройшли полосу за 3 хвилини 10 секунд. Ваше відчуття. А як психолог розшифрує біговий тест? Цей експеримент показав, наскільки високий рівень довіри існує в першій парі. Мужчина був ведучий, він відповідав за дії. А може мої Богдан і Каріна ще ліпше фінішують? Давайте рученята. Я вас режу. На старт! Увага! Рош! Воу! Коптя! Ти перший лігер, Да! Боже! Котя, присаживайся. Оба! Дальше. Вот сюда, кот.
незважаючи на падіння, моя парочка подолала дистанцію аж удвічі швидше. Стоп! Одна хвилина, 49 секунд, 68 сотих. Будемо вважати, що ми справились з цим завданням. Та чекай, Алінко, спочатку дізнаємося, що скаже психолог. Жінка підбадрювала його, і в принципі видно було, як вона не боїться, і за ним навіть не задумується. Отже, в першому тесті обидві пари проявили себе з кращого боку. Але далі випробування дітьми. Просто оставить його на 15 минут з племянником, но на самом деле это может продлиться час. И тогда мы смотрим, он сам справляется или он каждые 5 минут вам звонит и спрашивает, где водичка, где еда, чем кормить, во что одевать. Та ми ускладнимо тест. Тут ми будемо проводити перший експеримент для того, щоб дізнатися, чи готовий хлопець стати татком. Дівчата запросили своїх обранців у незнайоме місце, де на них чекає комбо-сюрприз. Аж четверо маленьких розбишак. Дітлахів ми позичили у знайомих і дозволили робити все, що заманеться. Першим тестуємо Макса. Його задача – знайти спільну мову з дітьми. Так, ну що дивися, ти вже вийшов кавалер. Завдяки встановленому в планшеті відеододаткові картинку з камер ми потайки відстежуємо в сусідній кімнаті. Мені вже, чесно говоря, страшно за нього. Чого страшно? Думаю, що він впорається? Я дуже сподіваюся, що все вийде. Мені здається, він впорається. Він прикрився медведем. І на прохання дітей у Макса реакції нуль. Мені кажется, він рахує, що це скоро закінчиться. І навіть за 20 хвилин експерименту знайти спільну мову з діточками Максу так і не вдалося. А що дядя вам казав? Ви хочете печення, чай з сахаром, кофе? А, то ти хотів солодким, дай їх якось заспокоїти. Мені казалось, просто мало сахара. Та як правильно трактувати результати тесту? Тот, що закривався подушками, це не інфантильність. Це його спосіб первичного контакту з дітками. У нього не було агресії. Но він розтерявся, не знав, як йому бути, що його робити. Подивимось, чи кращими будуть результати у моєї парочки. Як ти думаєш? Він впорався? Він думався? Ви з ним говорили про дітей? Ну, колись так. Чисто, чисто як розмова. Давайте, ребятки, спокійно сядьте на диванчик. Та діткам, аби погратися, і Богдан охоче бере ініціативу до своїх рук. Держи, ти будеш нас знати. Давай, давай. Молодець. Ребята, давайте играть дружно. А давайте теперь лишние бумажечки, салфеточки уберем. Не вкладывай на стол. Ты хочешь достать? Давай, я тебя подержу, ты достанешь. Сам. Хорошо. І в привида погратися встигли, і помалювати, і навіть прибрати іграшки. Так, я думаю, що він впорався. Ходімо. Ку-ку! Я бачу, гарненько так уже і прибрали все. Богдан. Старались, по крайней мере. Як тобі експеримент? Інтересний достатньо. Я так зрозумів, суть експерименту – знайти з ними контакт. Ти молодець, справився. Та мені цікаво, що скаже психолог? Парень з другої пари повів себе більш по-взрослому. Це говорить про те, що у нього є опит спілкування з дітьми. Друга дівчина була впевнена в своєму партнері. Ура! Моя пара святкує перемогу. А от мої експеримент з діточками не пройшли. Але подивимося, як парочки пройдуть випробування старістю. А ми зараз будемо її гримувати. Ага, це буде сюрпризом для тебе. Це буде сюрпризом для всіх. Мета цього тесту – перевірити, як відреагують партнери, побачивши себе значно дорослішими. Для цього можна скористатися безкоштовними програмами для обробки фото у смартфоні. Та ми зробимо парочкам справжній старечий грим. Ціна – приблизно 1000 гривень із пари. Ну як тобі страшно? Ну, поки ні. Поки тільки я бачила себе без макіяжу, який на мені був. Я думаю, що це буде спитання для Максима. Bing, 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 bing.
Ні, дуже все красиво. Ні, ну ти дуже гарна. Да, спасибо. Чесно. Что-то я не верю в это. Повір. Стітики будемо. Зараз ми тебе відведемо по таємну кімнату. Будеш там сидіти і чекати, добре? Ок. Давай. А Макс і не здогадується, що ж коїться. Твої відчуття, як думаєш, що буде? Ти будеш Джеймс Бонд, ти будеш русалочка, ти будеш, я не знаю, я не знаю. Я буду Гай Річ. Ну, Сталлоне теж можна. Ти, чекай. Година у кріслі і... Ну, ти Джеймс Бонд, я тобі можу сказати, да. Сталлоне, да? Так, да, це тобі, щоб довершити образ буде. У Джеймс Бонд носив точно такий же. Зав'язуємо очі, щоб вони не бачили один одного. Дві години підготовки і перевіримо, як спрацює цей тест. Обережно, обережно. Сідай отут на табуреточку. А ну, зараз. Сідай, сідай. Ч-ч-ч. Боже, хтось щось ще звалиться. Ви готові побачити один одного? Так. А ти готова? Так. Розплющуйте очі, знімайте пов'язки і... Оце майбутнє твоє. Я б з удовольствием даже встретил бы с тобой старость. А тобі як? А я просто один, я буду встречать. Я даже не знаю, сколько ты выглядишь это. На 40? Ты себе льстишь. Я бы себе, конечно, кого-нибудь помоложе нашла бы. Боюсь, что здесь, чтобы не сломалась. Так, я уже... Та як розшифрувати поведінку партнера під час такого експерименту? На самом деле нужно смотреть на самые первичные 5-10 секунд реакции. И мы увидим чисто по мимике реакцию партнера. Если он закрывает глаза, если он дергает головой в какую-то определенную сторону. Ситуация, которая говорит об отторжении данного внешнего вида. А про что ж свідчит реакция Насти та Максима? По большому счету, когда они увидели друг друга, они стали очень сильно смеяться. Причем это была первичная реакция, она была очень быстрая. Мне, как психологу, это говорит о том, что это не была истинная такая веселость пары. Это говорит о том, что сразу включились механизмы психологической защиты. То есть смех является одним из них, и на самом деле смех как психологическую защиту испытывают либо очень инфантильно, сильные люди, либо люди, которые серьезно растерялись. Схоже, Артеме, твої тести пройшли не надто вдало. Побачимо, як переживе старість моя парочка. На кого б ти хотіла бути схожа? На Марлін Монро. Поміряй. Мені пасує. Личить достатньо. Я сподіваюся, що твій хлопець тебе належним чином оцінить. Ти б хотів дожити до 100 років разом зі своєю коханою? Так. До 100 років, так. Та невже. Мить істини. Давай лапку. Так, ідемо. Привіт, бабуля моя, любима. Привіт, дідок. Надія хоч свою бабцю тьому хоч разочок. Ти ж хотів до ста дожити разом зі своєю дівчиною. Ну, це нормально, нічого страшного, ні. Точно? Точно. Так давай тобі очки другі купимо, ладно? Як тобі твій кавалер? Ну, він доволі симпатичний. Навіть в такому віці. Та як варто тлумачити цю взаємну люб'язність? Вторая пара в большей степени присматривались друг к другу, и было очевидно, что и у него, и у нее течет такой мыслительный процесс, хочу ли я этого. Но потом они взяли себя в руки и, собственно, начали говорить друг другу то, что партнер хотел бы услышать. С
этой точки зрения эта пара является не совсем честной, потому что их реакцию можно назвать более прагматичной, позитивной реакцией. Начинают говорить, ну, бабушка моя, бабушка, что ж делать, проживем вместе, теперь заживем. Судячи зі слів психолога, у цьому експерименті обидві пари проявили свою неготовність до справді довготривалих стосунків. А останній експеримент для найсміливіших. Настя, ви готові проходити тест на поліграфію? Можете, я готова. Більшість пар розпадається через те, що не знали всієї правди про свою другу половинку. І зазвичай, коли секрети розкриваються, стає пізно. Перевірити партнера на чесність коштує приблизно 1500 гривень. Ми звернулися до Всеукраїнської асоціації поліграфологів, у розпорядженні яких надійний апарат Рубікон, який відповідає держстандартові. У вас є якісь сумніви? По правилам відповідати «да», «нет», «не знаю». Смотреть перед собой, не двигаться, дышать спокойно. Хорошо. Хорошо, тогда мы можем приступить. Поехали. Что мы сейчас будем делать? Сейчас мы будем одевать на Анастасию датчики и будем начинать тест. Готово? А ну покажи. Ладоньки мокрі. Щось тут не чисто, мені здається. Чому дівчина так нервувалася, дізнаєтеся згодом. Чи пройдуть випробовування старістю наші учасники? І що вони з'ясують на детекторі брехні? Дивіться вже за кілька хвилин. Дві хвилини на Турніковій. Дві хвилини? Чух, та я запросто там провисів. Влучне поцілення у пляшки. Мінімум 20 гривень. 20 гривень? А що значить мінімум? 20, 40, ви граєте. Або рухлива мотузяна драбина. Тож тілом касався, я бачу. Та чи реально виграти на вуличних атракціонах? Вуличу? Да? Нові модні смітники. Це не підіймається взагалі, це дуже важка конструкція. Тут просто моноліт. Чи небезпека посеред дороги? Та не дай Бог, якщо б туди наклонився ребенок. Експеримент абзацу. Все, кузі немає. Аліна Мисечко та Артем Івченко продовжують перевіряти дві закохані пари на готовність до шлюбу. А ті з рахунком 1-1 вже витримали біг з перепонами, зі зв'язаними руками та атаку дітьми. Тепер експеримент ускладнюється. Як поведуться пари, коли побачать себе у старості? І чи усі погодяться пройти тест на детекторі брехні? Розплющуйте очі, знімайте пов'язки і... Как девка. Вот это майбутнє твоє. Я бы с удовольствием даже хотел бы с тобой старость. Ну, я бы себе, конечно, кого-нибудь помоложе нашла бы. Боюсь, тебя сдавить, чтобы не помоложе. Таня, я уже... Привет, бабуля моя, любимая. Привет, дедок. Ну, дай я хоть свою бабцю Тьомину хоть разочек. Як тобі твій кавалер? Ну, він доволі симпатичний. Це навіть в такому віці. Судячи зі слів психолога, у цьому експерименті обидві пари проявили свою неготовність до справді довготривалих стосунків. А останній експеримент для найсміливіших. Настя, ви готові проходити тест на поліграфію? Можете, я готова. Більшість пар розпадається через те, що не знали всієї правди про свою другу половинку. І зазвичай, коли секрети розкриваються, стає пізно. Перевірити партнера на чесність коштує приблизно 1500 гривень. Ми звернулися до Всеукраїнської асоціації поліграфологів, у розпорядженні яких надійний апарат Рубікон, який відповідає держстандартові. У вас є якісь сумніви? По правилам відповідати «да», «нет», «не знаю». Смотреть перед собой, не двигаться, дышать спокойно. Хорошо. Хорошо, тогда мы можем приступить. Поехали. Что мы сейчас будем делать? Сейчас мы будем одевать на Анастасию датчики и будем начинать тест. Готово? А ну покажи. Ладоньки мокрі. Щось тут не чисто, мені здається. Чому дівчина так нервувалася, дізнаєтеся згодом. Спочатку подивимося, як відреагує на тест її обранець. Хвилюєшся? Не хвилюєшся? А так. А ну покажи. Ну, ладоні сухі. І руки не тремтять. Ну, почти.
они отремтять. Скажите, вы видели, как Анастасия будет выглядеть в старости? Да. Вы сказали, что она хорошо выглядит, чтобы не обидеть ее? Нет. Когда-либо Анастасии вы говорили, что хотите прекратить отношения? Нет. Скажите, Анастасии вы изменяли? Нет. Скажите, как ви думаєте, за останні 4 роки Анастасія змінила вам? Відповідь трохи згодом. А як на ті ж самі питання відповіла Настя? Ви пам'ятаєте момент, коли побачили Максима в старості? Так. Да. Максиму ви сказали, що він добре виглядить, щоб не обидіти його? Ні. Скажіть, за час отношений з Максимом ви змінили йому? Так. Да. Скажіть, за час отношений з Максимом ви змінили йому один раз? Так. Да. Скажите, как вы думаете, за последние 4 года Анастасия изменяла вам? До чого ж призведе така відвертість, дізнайтеся згодом. А наскільки відверта та щира моя пара? Ми перевіримо стосунки на брехню. Ладно? Так. У мене є такі питання, на які я не хочу давати відповідь. Я не хочу обговорювати особисті питання і не хочу їх афішувати. Моя половинка знає на них відповіді і думаю, цього достатньо. Про що може свідчити така реакція? Почекаємо висновків психолога. Каріна погодилася відповісти тільки на досить безневинні запитання. Скажіть, ви вважаєте себе чесною людиною? Так. Скажіть, ви мали змогу побачити, як ваш партнер Богдан буде виглядати у віці? Так. Скажіть, коли ви побачили Богдана у похилому віці, ви сказали, що він виглядає добре? Так. Скажіть, ви сказали, що Богдан виглядає добре, тому що було б потрібно так сказати? Ні. А коли черга відвертих відповідей дійшла до Богдана, він категорично наполіг експеримент зупинити. Ти не хочеш відповідати, тому що тобі є що приховувати, чи якийсь інший в тебе мотив? Ні, тому що поліграф розрушує відносини. Нету того определеного довір'я, яке має бути. Чоловік сознательно починає довіряти яким-то фактам, а не другому своєму чоловіку. Та після довгих умовлянь хоч на одне запитання відповісти погодився. Ви пам'ятаєте, що примерно ви сказали Каріні, коли побачили її в возрасті? Так. Да. Скажіть, ви сказали, що вона добре виглядить? Так. Да. Скажіть, то, що вона добре виглядить, ви сказали правдиво? Так. Да. Чи була відвертою моя пара? Результати готові до оголошення. Але... Я проти. Я хотів би, щоб наші результати залишились між вами. Да, я думаю, це буде правильно, тому що отношення – це ми строїмо. Та як трактувати таку поведінку? Результат очевиден. І тут навіть не стільки мене, наприклад, інтересують результати поліграфолога, скільки реакції одної второї пари в подобній ситуації. То есть очевидно, что второй паре есть что друг от друга скрывать, и более того, очевидно, что эта ложь уже присутствует в их общении, потому что эта ложь могла бы вскрыться. Та я страшенно переживаю за свою парочку, адже Настя зробила приголомшиве зізнання. Скажите, за время отношений с Максимом вы изменяли ему? Да. Ну что, как справа в тебе? Як після церкви. Після церкви. Сповідували, значить, так? Та схоже, наречений про її вчинок здогадувався. Скажіть, як ви думаєте, за останні 4 роки Анастасія змінила вам? Так. Да. Якщо ми зараз покличемо Настю і оголосимо результати, це можливо зробити зараз? Давайте по черзі. Да, перша у нас проходила тест Анастасія. Анастасія виконувала абсолютно всі обов'язкові правила для того, щоб все-таки результат ми змогли отримати. Відповіла правдиво стосовно того, що її молода половинка виглядає гарно у старому віці. І стосовно зради, з вашої сторони була одна зрада. Ти здогадувався, що у Насті, в принципі, були інші відносини у той час, коли ви зустрічалися? Ну, відносини – ні, а секс – да. Ну, тепер у будь-якому випадку ви знаєте правду. Ну, я одразу сказала, що я буду чесно відповідати. Я перед собой чесна, и теперь как бы перед Максом тоже. Ти молодець. Плюс 100 тобі в карму. Таких екстремальних відвертощів я і не чекав. Але дякуючи абсолютній щирості, пара змогла точно з'ясувати. Стосовно показів Максима. Дійсно, Максим говорив правду, що у Максима не було зради. Максим був не зовсім щирим, коли сказав, що його половинка чудово виглядає, да, уже в віці там 50+.
Тобто він із вічливості сказав, що Анастасія виглядає добре, да? Але насправді він на той момент думав не так. Та чи не вбив тест із поліграфом шлюбних перспектив цієї парочки? Ми побачили по результатам, що їм правда скривати було нечого. Ця пара ідеально стартує, скажімо так. Тому що там, де на старті вже присутствує лож, там вона в будь-якому випадку буде продовжуватися. Отже, за результатами найекстремальнішого тесту найліпші шлюбні перспективи схожі у моєї супервідвертої парочки. Перша пара, очевидно, совместима. Вони вже виробили некоє «ми», яке тільки потім прийдеться розвивати. Вторая пара, вона більше, кстати, схожа на друзів, тому що тоді об'яснима ситуація в останньому експерименті. Тоді зрозуміло, наскільки їх відсутствие вот этих емоціональних отношений в самой острой ситуації, оно не підтримуюче. Звісно, це не остаточний вирок запланованому шлюбові. Тож, якщо ці тести не розвіяли ваших сумнівів, продовжуйте досліди. Четвертий експеримент є самим дійсним, тому що він розкриває елемент довіри пари, які присутствують на сьогоднішній момент. І він говорить о тих емоціональних реакціях, які буде испытывать пара, попадая в определенные неприятности. Але обов'язково добре сплануйте тестування, аби не спровокувати справжньої драми. І зазначу, після нашого непростого експерименту жодна з пар не передумала брати шлюб. Повисиш на турніку 2 хвилини, матимеш 200 гривень. Удариш грушу досить сильно, отримаєш приз. Такого типу легкоатлетичні атракціони стоять на кожному кроці в усіх великих містах України. До них шикуються черги охочих віддавати по 20 гривень за спробу. Та чи реально на них щось виграти? Чи все це підстава? Щоби це з'ясувати, Рікі залучив акробата. Почав із турніка, що обертається. Варто тільки повисіти на ньому 2 хвилини і 200 гривень у вашій кишені. За кожну спробу беруть... А скільки коштує? 20 гривень. Тобто виграти можна у 10 разів більше. Мене запевняли, що це раз плюнути. А ви реально висіли самі, так? Рекорд 6 хвилин. Для початку я вирішив провисіти 2 хвилини на звичайному турніку. Вже це важко. А ну, запускай таймер. Давай! 2 хвилини? Чух! Та я запросто там провисю. Та мені цікаво. Ну, квиточок ви даєте якийсь? Ні, нема квитків. Як це? Атракціон без квитків? Вони повинні видавати квиток, який буде в подальшому підтверджувати те, що ви користувалися цим атракціоном в певний день, в певний час. І саме цим атракціоном, а не будь-яким іншим. З турніком не склалося, та ще не все втрачено. Піду на атракціон, де не треба ані сили, ані розуму. Потрібно лише... Збити 2 бутилки, 2 ударом, так. Коштує це? Мінімум 20 гривень. 20 гривень? 20, а що значить мінімум? 40, виграєте. Тобто, скільки б ви не поставили, навіть 200 гривень виграєте? 2 рази більше. Непоганий курс. Та чи дійсно віддають приз? Хлопець при мені збив пляшки, але пішов ні з чим. А це хлопець збив, це йому... Це не вважається. А чому? Без рикошету. Рикошет від ворот, від штанги – це програш. Цікаво, чи можна збити пляшки без рикошету? А тут проходить м'яч між ними? Ага, отак він, так? Да? Отак. Це він збиває. Це реально, так, да, зробити? А ви самі вмієте? Я вмію. Покажіть, будь ласка. А ну, давайте. Ну, обов'язково бити, можна просто його катнути, так? Да? Круть. То це можна зробити, да? Що, багато людей виграють так? Виграють, так. Да. Поки я збирався з силами та наводив приціл, у мене навіть група підтримки з'явилась. Лучше? Да? Хоч дівчата і відчайдушно вболівали, але... І ще мінус 20 гривень. Може, я зараз вас всі гроші лишу? А так за 15. Давай. Ну, давайте. На, 15. І ви мені 30 дасте, якщо виграю, так? Да? О, ну клас. Ну, давай! Та ну, що це воно? Влучність, на жаль, не моя сильна сторона.
Треба спробувати щось кардинально інше. Наприклад, веселу драбину. Те, щоб збільшити шанси на виграш, допоможе мені професійний акробат. Щоб виграти ті ж 200 гривень, що й на турніку, потрібно залізти на четверту сходинку, простояти 5 секунд і спуститися додолу. Ціна питання – 30 гривень. А ти так не перевіряєш, там такі будуть страйки, щоб не відбувши? Але все ж ризикну. Потрібно роками тренуватися. Хай би ми все. Слухайте, у мене вже ці. Ти дивися, отут обережно. Дивись, що з ногами. І приз не виграв, і ноги всі подряпав. Сподіваюсь, акробатові пощастить більше. Так, вийшло! Але працівник атракціону не поспішає віддавати обіцяний приз, оскільки акробат нібито... Держався вже. Де? Хто тримав? Де він тримався руками? Він тримався. Тож тілом касався, Але ж сам працівник атракціону, показуючи нам, як треба лізти, порушував правила. Плечо! Коснувся. Давай, а ну, покажи нам, як це зробити, не касаючись. Не хочу. Не хочеш? Маю. То це неможливо. Можливо. А чого ж ви не зробите, якщо це можливо? Бо я не хочу вам показати. Документи немає. Повинен на цьому атракціоні знаходитися паспорт цього атракціону, в якому повинно бути зазначено, коли він введений в експлуатацію. Крім того, повинні бути зазначені ті особи, які відповідають на цій фірмі за безпеку та експлуатацію цього об'єкту. Тобто ви відмовляєте, у вас документів немає на руках, так? Чи прийде зараз ваш керівник? Забери, будь ласка. Гаразд. Все, керівник не прийде. І ще й працівник тікає із робочого місця. Та він ще сюди повернеться, тому викликаю поліцію. Тут знаходяться атракціони без документів, ми намагалися їми користатися, і нам не надають ані квитків, ані документів на ці атракціони. Добре, чекайте, поліція прибуде. Дякуємо. Вони стояли тут, ці два агрегати, і людям пропонували їми користуватися. Оце я не витягував. Якщо щось не так піде, то вона розсиплеться просто на очах. Але патрульні виявилися безсилими, тому що... Ми патрульна поліція, ми не уповноважені розглядати ці справи. Наразі ми викличемо сюди слідчу оперативну групу, яка вже буде уповноважена більш детально на чолі зі слідчим розглянути цю справу. Слідчу групу довго чекати не довелось. Оперативники налаштовані рішуче. Зараз будемо вилучати, будемо розбирати, кому належить. Поки слідча група описувала атракціони, випадковий перехожий розповів. Регулярно участкові гідропарка приходять, роблять їм замечання, вони реагують, потім знову виставляються, це продовжується на протяжении сезону. Їм пропонують залишити цю територію? Звісно, ну а як же? Тож, наскільки реально виграти на веселій драбині? Залізти на лесенку дуже трудно без спеціальної підготовки, яку мають тільки ті, хто працює тут. Щоб навчитися лазити, я думаю, вполне одного дня хватить. Ну, це треба лазити, так, цілий день. Тим часом поліція знайшла втікача. Ви ж працювали там сьогодні? Я з вами не працював. А, гаразд. Ну, не хочеш із нами, тоді доведеться розмовляти з поліцією. Після складання протоколу діло з незаконними атракціонами передано до райвідділу. Де й буде подальший розгляд справи. На жаль, виграти нам сьогодні не вдалося. З іншого боку, небезпечний атракціон демонтовано. Випробувавши на собі атракціони, де нібито виграти приз легко, я можу сказати, що звичайній людині без тренувань та підготовки зробити це нереально. Ще на початку літа в столиці з'явились ось такі хромовані, дивіться на фото, контейнери для сміття. Вони не прості, а з підземним резервуаром для відходів. Тоді через них зчинився галас. Батьки переконані, можуть постраждати діти. Наскільки ж реальна небезпека і які такі смітники мають вигляд у Європі? З'ясовував Сашко Джусупов. Як батько, я також навчаю свою дитину не смітити, але я засумнівався, чи варті чисті вулиці, здоров'я чи навіть життя моєї доньки. Добрий день. Доброго дня. Це Андрій. Його прогулянка із сім'єю мало не обернулася трагедією. Ми проходили оцією алеєю, ось яка позаду, і дойдали, здається, морозиву. А коли настав час викидати обгортки від ласощів? Ми викинули сміття, зробили декілька кроків і почули цей скрип.
а дитина вже двома ногами стояла. Тобто він став на цю він педаль? Він став на педаль, так. І вже вона була відкрита, і поліз машинкою всередину, і потягнувся за ним. І ще мить, і малий непосида міг опинитися всередині смердючого бака. Тато зловив Августина в останню мить перед падінням. Зверніть увагу, як дитина 3 років може відкрити просто руками. Фактично, пірнути всередину жодних проблем. За Андрієвою версією, такий політ може закінчитися плачевно. У випадку падіння дитини всередину, дитину ніхто не почує, бо там 2 метри під землею, бункер. І там нема повітря, там гниють продукти. Інцидент з Августином змусив батько пильніше продивитися до ноу-хау. При відкритті смітника не має утворюватися суцільний отвір. Оці частини, які гострі, як ножі, при потраплянні пальця туди, вони мають бути закриті. Кришка не має закриватися самостійно. Дитина може не встигнути прибрати руку. Підземні контейнери так налякали Андрія, що він узявся бити на сполох. Одразу після інциденту, буквально на наступний день, я виклав ці всі події у листі, підписав цей лист і відніс до приймальні президента України. Але може Андрій занадто переймається? Раптом не такі вже страшні ці смітники, як йому здається. Аби передчасно не панікувати, я проведу власний невеличкий експеримент. Це Кузя, на вигляд йому 2-3 рочки, і зараз він на собі перевірить, наскільки тут небезпечно. Зріз Кузі дозволяє йому з легкістю дістати до кришки баку. Ось. Ми вже упевнилися, що дитина здатна задіяти механізм. Тепер подивимося, які ще загрози чатують на малюка. Уявімо таку ситуацію. Він відкриває кришку, починає туди заглядати, і вона бац і падає. Все, дитина застрягла. А кришка досить важка і цілком може травмувати малого. Уявіть собі, сюди впала іграшка. Як ви думаєте, що зробить дитина? Правильно, вона полізе за нею. І ось вона потрапила в просвіт і все. І якщо поруч немає батьків, які можуть за ногу втримати свою дитину, вона просто-напросто туди впаде. Все. Кузі немає. Отже, небезпека цілком реальна? Я навіть не уявляю, як його звідси дістати. Бачите, тут немає жодної щілини. Це не підіймається взагалі, це дуже важка конструкція. Тут просто моноліт. Упоратися самостійно не вийде. Кіркому сервісу. Добрий день. Добре. Зараз я знаходжусь у Маріїнському парку біля контейнеру підземного. І в нас впала іграшка. Давайте вас на відповідальних переключу, Час іде. Кузя там в лайні. Цікаво, чи надовго вистачить повітря всередині? Та чи є там придатний для дихання кисень взагалі? Добрий день. Підкажіть, будь ласка, що нам робити? А що там за підземний контейнер? Да, так, підземний контейнер, так. А оці... Підземний контейнер закритий. Ні, він ж відкривається. І впала іграшка туди. В якому смислі сложно? Ну, а яким образом ви достанете? Машина піднімає весь контейнер, і вона знімає вот этого верх, вона сразу же вибрасує знизу, і потім воно фасує. Тобто, навіть якщо машина під'їде, не можна буде витащити? Оце так несподіванка. Не лише нещасні батьки, а й відповідальні за ці контейнери служби не готові до критичної ситуації. А час минає. Сотрудник до 5 працює, вже ушов. Тобто? Робочий день чоловіка закінчився, тому не ушов. Але ж допомога потрібна просто зараз. МЧС викликати, все, що я можу вам сказати. МЧС викликати? А хто ще може достати? А як вони дістануть? Вони приїде там спеціальне обладнання чи що? Ну, наверное, ви позвоните, то значить не могу вам сказати. У нас такий перший случай, що то достати з контейнера. І не дай Бог, якщо б туди наклонився ребенок. Замість допомоги я отримую порцію моралізаторства. Це не для дітей, туди дітям взагалі не підходить. Я розумію, але ж тут нічого не сказано про це. Ну, ми ж, мабуть, знаємо, що таке контейнер, що таке мусор. І... Наверное, это на детской площадке стоит. А хіба міський парк не місце для прогулянок із малечею? Звичайний смітник, дитина може спокійно кинути там бумажку і прийти далі, і все нормально. Викликати рятувальників я, звичайно, не стану. Адже у цей час хтось реально може потребувати допомоги. А Кузю спробуємо евакуювати під час планового виймання сміття із бака.
Коли це сміття будуть забирати? Коли воно наповняється. Виходить, я можу тільки чекати, або ж скористатися оригінальною порадою. Візьміть якийсь кирпич, спробуйте забросити, ви услышите, наскільки воно наповнений. Кирпич кинути? Та де ж я там кирпич знайду? Щоб ви відчували, то упало воно і мусора багато. Ага. Ну, ось такі дві опції мені запропонували. Перша – це подзвонити в МЧС, друга – кинути туди кирпич і перевірити, наскільки він вже наповнений. Ну, таке. А поки надзвичайна пригода не сталася насправді, я навідався в офіс комунальників. Давайте я вам покажу відео невеличке. Ось є конкретна ситуація, коли… Вивіть собі сюди, Павла Іграшка. Тобто, ребенку хтось має відкрити, щоб ребенок туди поліз. Боже, мої закиди наштовхнулися на скепсис посадовця. Таким образом, ребенок должен попасть. При нормальной эксплуатации никакой опасности это не предоставляет. Але ж я бачив на власні очі. А от, наприклад, давайте тут подивимося. Якщо тут палець потрапив дитини, то все, він поріже просто. Ну, палець сюди не должен попасть. Ну, згоден, але це дитина. Це дитина, ви розумієте? Схоже, не дуже розумію. Зате наголошують на перевагах таких багів. Заміняє 5 обичних контейнерів. Ця конструкція більш естетична, більш функціональна. Подобні системи використовуються во многих європейських странах. Ідея зберігання сміття під землею справді не нова. Влада спеціально влаштувала для нас ревізію копенгагенських сміттєвих контейнерів. В Данії теж є такі контейнери. Вони знаходяться як просто на вулицях, так і в житлових комплексах. Але наскільки вони безпечні, зараз будемо перевіряти. На перший погляд, конструкція цілісна, висока і здається безпечна. Утім, хто зна, можливо, варто придивитися пильніше. Як ви думаєте, чи може маленька дитина впасти в такий контейнер? Ні, звичайно, ні. Вона туди не залізе. А ми зараз перевіримо. Це мій підопитний кролик Мона. Вона зараз спробує пробратися в один з таких баків. Їй зараз 16 місяців, зріст у неї 80 сантиметрів. Моя знайома Олена допоможе нам із цією ревізією. Така маленька не відкриє. Треба я, щоб відкрила. І раз. Що там у нас? Пластик? Глибоко там, так? І папір. Папір нам точно не страшний. Схоже, бак справді безпечний. Це підтверджують і місцеві мешканці. Підкажіть, а коли встановили такі контейнери? Такі встановили у всьому районі восени. І що, були за цей час якісь надзвичайні випадки? Та ні, ви що. Але копенгагенські підземні контейнери дещо відрізняються від наших. Так що робити? Ну, конструкція вже стоїть, потрачені гроші. Їх потрібно залишити, але треба допрацювати. Просто невеличкий апгрейд зробити, так? Так, звичайно, невеличкий апгрейд, дуже влучне слово. Як саме реабілітувати баки, Андрій поцікавився у соцмережах в інших занепокоєних батьків. Спільно вони підготували перелік пропозицій із удосконалення контейнерів. Пропозиції батьків я передав у Київкомунсервіс. Ми передадимо ці пожелання производителям, а вони скажуть, наскільки це можливо. І наскільки можливо це устранити. А скільки часу це може зайняти? Я попрошу лично підрядчика, який встановлює, щоб він максимально оперативно цим питанням зайнявся. Про заміну баків взагалі не йдеться. І ось чому. Стоїмость контейнера порядка 150 тисяч гривень. Утім, для початку є компромісний варіант. Принаймні, визнати небезпеку і повідомити про неї. Одна з пропозицій батьків, наприклад, які турбуються за своїх дітей з приводу цих контейнерів, це просто, щоб було якесь попередження. Велика наклейка з забороняючими зображеннями для дітей 2-6 років. Тобто, користуватись малолітнім дітям заборонено без батьків. І батько зрозумів, це його буде відповідальність. Чи можна це зробити? Вчитувати пожелання. Особо переживаючих родителей і активістів, тобто ми розробляємо і подивимося, де її можна розмістити. В принципі, це реально, це не складно. Це не той питання, з-за якого стоїть піднімати ось таку штуку. Після зустрічі з комунальниками минув місяць. І просто зараз я хочу подивитися, чи щось змінилось. Цей контейнер розташований у самому центрі міста. І тут на нас з Андрієм уже чекає чимала делегація. Місяць тому нам пообіцяли, що будуть допрацювання цих гаджетів. Що відбудеться це? Так, звичайно. Ми зрозуміли, що є певні
речі, на які треба звернути увагу. Під час дослідної експлуатації були виявлені певні конструктивні недоліки по всіх 50 контейнерах. Через вже півтора місяця були оновлені ці верхні частини, вдосконалені. Дослухалися чиновники і до Андрієвих вимог. Навіть застережні наліпки виготовили. Такі будуть... Як інструкція. Ми пишемо, що використовувати контейнер дітям до 6 років також заборонено. Принаймні на цьому контейнері попередження буде. Все тримається, отлично. Може півроку, може рік, і вони еволюціонують до безпечних повністю. Але це треба з громадянами обговорювати. А сьогодні ми зробили там спільний перший крок, це дуже круто. Найближчим часом наліпки мають з'явитися і на інших баках. Адже у разі чого відповідати перед законом доведеться повна. Дитина зазнає і моральних, і фізичних, і душевних страждань з приводу тієї ситуації, яка склалася. А це вже є підставою для відшкодування моральної шкоди. І сума, скажу я вам, не дрібна. У вас в практиці таке було? В практиці таке відбувається і отримують відшкодування шкоди і в розмірі 25, і в розмірі 50 тисяч гривень. Як не крути, а заходи безпеки обходяться дешевше.